так зване принуждення к міру з боку російських віруючих, і не тільки, і ще оцей відгук десь тут знайшов місце в Україні. Деякі люди кажуть, так, треба оці всі мирні договори і таке інше, да, треба спішити. А коментарі, ну, є здорові коментарі про те, що нам Мінська 3 не треба. Бо ми вже мали Мінськ 1, мали Мінськ 2, і чим воно завершилося? Тобто такий фейковий мир. Чи це нормально, коли віруюча людина, вона відкидає таке принуждення к міру, а очікує просто, щоб був нормальний мир? Я не знаю, хто є автором такої глупої мислі. Принуждення к міру. От. Такого немає. Такого. Всяке принуждення уже є не мир. Давайте будемо важити кожне слово. Це є фальш, це є геббельсівська політика. От. І мають всі українці, і хто нас чує, і росіяни, повинні знати, на карту поставлена доля України. І східні наші сусіди під керівництвом злочинного уряду хочуть повністю знищити Україну. Не просто там зараз Донбас, Луганськ, ціль. Такого народу не було, нет і не буде. Я чув не раз заяви. Насмішку над Україною. Україна як кістка в горлі і так далі. Це є великий злочин, це є неправда. І яке може бути принуждення к міру? Хай принуджують к міру мільйони алкоголіків і мільйонів наркоманів в своїй країні. Хай принуджують к міру їхніх олігархів і їхній кримінал страшенний в Росії. Там влада має принудити їх, щоб перестали красти, перестали страшенні робити беззаконня. В своїх межах країни влада має право наводити порядок, бо тому що саме слово владі дано право вживати зусилля в межах своєї країни і в межах своєї компетенції, бо він носить меч. А якщо ви, яке вони мають право нас принуждати? Що за, що за немудрі вислови? Що за такий взагалі? От. Це ні пис, ні логіці здорові не відповідає, ні міжнародним законодавством, ні Біблії це не відповідає. Шановні, взагалі таку риторику викинути геть як гріховну і непотрібну. Ісус такого не вчив, і в народі такого не може бути. Тому я повторяю, є завдання взагалі Україну знищити як країну. Ось в чому є загроза. А під якими лозунгами, то це вже йде політика Геббельса. Чим голосніше говорити всякі от і небелиці, але весь світ починає прозрівати. Весь світ бачить оцю смертельну схватку великого медведя, з якого з пащі стікає кров. Безпощадний. І невеличкої України, яка дає сильний спротив. І Бог допомагає Україні. Не треба принуждати к міру. Ісус, Бог, має власть. Він би міг нас так скоро принудити, що ми би тремтіли, як євреї біля Сінаю. Він цього не робить. Він каже, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, тобто змучені, у кого є біль, прийдіть до мене і знайдете спокій душам вашим. Він не сказав, я вас нав'яжу вам, але він просить, прийдіть, і я дам вам спокій. Навчіться від мене, візьміть ярмо моє і навчіться, і знайдете спокій. Бог ніколи не нав'язує ні життя, ні любові, ні свого миру. Цього треба хотіти. Україна хоче миру, Україна хоче спокою, але її завидують, її не люблять, її хочуть стерти з лиця землі. Бог цього не дозволить, і ми йдемо далі. Амінь.